Перлина міста – Миколаївський зоопарк. Мрія, що стала реальністю. З невеликої колекції виросла у справу цілого життя, яку у спадок отримало ціле місто. Хто ж ця постать, яка стала для Миколаєва визначною, та що криється за цим іменем? Леонтович Микола Павлович народився 20 грудня 1876 року в Єлисаветграді, Кропивницький, у дворянській родині. Від матері він успадкував талант музиканта, але у виборі професії великий вплив мав батько. Микола став юристом. У 1901 році Микола Леонтович приїхав до Миколаєва. Купив гарний будинок з великою земельною ділянкою на Адміральській, найпрестижнішій миколаївській вулиці того часу. Із головою поринув у вир громадського життя міста. Блискуче освічений холостяк Леонтович став окрасою світського життя тодішнього Миколаєва. Кар'єра Миколи Павловича розвивається стрімко. 8 квітня 1990-го міська дума більшістю голосів обрала Леонтовича міським головою на 4 роки. Потім на наступний термін. Микола Павлович залишився міським головою аж до 1917 року. А з 1898-го Микола Павлович почав збирати колекцію екзотичних рослин і акваріумних рибок. Захоплення швидко переросло масштаби домашнього хобі. І 26 квітня 1901 року молодий юрист відкрив двері свого будинку для всіх бажаючих. В основі його колекції були акваріумні риби, плазуни, екзотичні птахи. До революції зоопарк був особистою власністю міського голови і розміщувався в його будинку. Колекція навіть на ті часи була солідною і відзначалася серйозним науковим підходом до свого формування. Тож сьогодні згадуємо визначну постать та візитівку міста Миколаївський зоопарк. А разом з новим днем відеоекскурсія зоопарком може здійснитися у рубриці «Планета Зоо».